Презентувала пісні «Не випалені війною». В Кропивницькому з концертом виступила рівненська співачка-волонтерка Христина Панасюк. І з 2014 року виконавиця активно допомагає українській армії. І щоб замотивувати воїнів, регулярно їздить до них із гастролями на передову. А слава про її унікальний голос розлетілась по всій лінії фронту. Ближче з творчістю музикантки познайомилися наші журналісти. Чекай! У текстах Христини Панасюк немає фальші, бо в лірику дівчина вкладає палітру справжніх почуттів. Ще з маличку Христина пише пісні сама, а почалося все відтоді, як захопилася грою на музичних інструментах. Знайомство з музикою розпочалося в дитинстві, мабуть, у дитячому садочку, коли нам роздавали дитячі такі металофони, ксилофони, я не знаю, і нам казали, можна по них щось грати. Я тоді грала пісеньку «Ой, лопнув обруч», а потім я прийшла додому і на фортепіано зіграла сама цю пісеньку, ну, без допомоги мами. От, і вони тоді вирішили, що все-таки мені дорога в музичну школу на фортепіано. З тих пір Христина стала професійною співачкою. Зараз у доробку дівчини вже 5 студійних альбомів, майже весь репертуар українською мовою. Співає музикантка в поп-рок стилі під акомпанемент гітари чи фортепіано. Теми для пісень придумує різні – про кохання, пошук себе, а також про відвагу українських військових. З 2014 року Христина зайнялася волонтерством. Тоді ж почала гастролювати з концертами на фронт. За 8 років російсько-української війни відіграла в гарячих точках більше 300 сольників. Тепер її треки крутять на військових радіостанціях. А деякі навіть стали воєнними хітами. Зізнається, більш вдячної публіки, ніж солдати, годі й шукати. Приїжджаючи туди, я заряджаюся позитивом і отримую такий приємний фідбек і частку енергії. Той, що я дарую, я отримую також дуже багато енергії зворотньо від усмішок, від обіймів, від хороших емоцій, від вражень людей від концертів. Після повномасштабного нападу Росії Христина поїхала в співоче турне Україною. Виступала в Миколаєві, Харкові, Чернігові, на Київщині та Житомирщині. В усіх містах і селах, які зазнали терору росіян. І ось нарешті презентувала свою творчість у Кропивницькому. Концерт зібрав аншлаг. Послухати композиції співачки прийшли більше півсотні людей. А допомогли організувати виступ в одному з бомбосховищ місцеві волонтери. Хочемо людей надихнути, подарувати їм силу, подарувати їм натхнення. Плюс, ну, наша основна мотивація була побільше зібрати військових. Також трошки піднімемо їх бойовий дух. Для кропивничан співачка виконала більше десятка композицій. Кожна зривала овації слухачів. Кажуть, пісні Христини потрапляють у серце з першої ж ноти. Дуже сподобався виступ, дуже сподобались пісні, власне, їхнім наповненням душевним, наповненням по змісту тексту цих пісень. Дуже приємно, що в цей тяжкий період є люди, які несуть цей зміст, несуть це світло своєї творчості. Дівчина дуже проникливо співає і подобається не лише її виконання, а те, що вона несе сенси, глибокий зміст своїх пісень, і вони торкаються таких справжніх глибин твоєї душі. Наступний концерт Христина зіграє в Києві. Після перемоги України планує гастролі по всій Україні, а до того часу хоче записати новий альбом про війну. Та щиро сподівається, що скоро бойові дії залишаться в минулому і більше ніколи не постукаються в українські двері. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».